ми еволюціонували у дикий спосіб – від зека до зе. Вони забулися, що країна пройшла вже війну. Та вірте в своє військо і вірте в свого солдата. Патріотам нема чого боятися, тому що українське все одно буде зверху. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Це найбільший майданчик заходу України. Тут різні позиції, тут думка Львова і тут прямий ефір. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Це є нормальні емоційні речі в країні надриву, країні, яка з тебе абсолютно вислизає з рук, і ти болиш втратою своєї країни. Щочетверга о 19:15 в ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту «Львів мовчати не буде».